Викрики, друзі! Як проходить ваш день? Щоб він став ще кращим, ми порадуємо вас веселими сюжетиками. Часом для малих прогулянка по супермаркету може стати дуже небезпечною. Та іноді і просто не щастить. Мабуть, невдалий в тебе сьогодні день за гороскопом. А дехто навпаки, дуже задоволений. Схоже, цьому хлопцю ніщо не зможе зіпсувати настрій. Далі про сестричку, яка з радістю прийде на допомогу. Оце допомогла, так допомогла. Далі рубрика про кумедних тваринок. Зустрічайте! Вітаю, дітлахи! Тваринки сьогодні в ударі. Весь день радіють та веселяться. Давайте же подивимось, як у них справи. Напевно, цей песик вирівнює ліжко для господаря, щоб тому краще спалося. А ось чим займається наступний герой. Цікаво, що саме так довго шукає цей песик. А наступний чотирилапий засвоїв скейтборд. Нічого собі, а ваш улюбленець так вміє? Та для наступного котка немає нічого неможливого. Правильно, треба перевірити, чи не залишив господар трошки ласощів в коробці. А тепер марший до рубрики «Фізкульт-привіт». Привіт всім любителям спорту! Якщо ви сьогодні прогуляли спортзал, не біда. Адже можна позайматися з нашими героями. Нічого собі, ці хлопці точно майстри своєї справи. А от у наступних героїв тренування якось не склалося. Упс, ох і влетить же сьогодні хлопцю. А ось що сталося сьогодні у спортзалі.
Напевно, цій дівчинці краще обрати більш легкий вид спорту. Та часом навіть там може фейл трапитись. Спорт – це прекрасно, але слід бути обережними справами. Позаймалися, тепер можна перейти до розваг. Вітаю вас, телеглядачі! Чи любите ви приколи? Напевно, що так. Тоді ви прийшли саме туди, куди треба, адже в нашій рубриці їх буде дуже багато. Яке прикольне закінчення танцю! Це таки було задумано? А дехто любить від хвиль тікати? Схоже, хлопець давно не тренувався, або просто хвилі надто швидкі попалися. Та наступні хлопці також радіють, як діти. Головне в будь-якій ситуації не втрачати почуття гумору. І наостанок сюжет про літаючу палатку. Що ж це робиться? Вже навіть палатки втікають від своїх господарів. Це були всі приколи на сьогодні. До побачення, друзі!